Одна улюблена дружина та донька, один дорогий онук та одна чарівна правнучка. А ще одна війна, яка змінила назавжди життя. Забрала двох рідних людей, брата й батька, та двічі ледь не згубила його самого. Така життєва арифметика Ігоря Григорєва. Я його так люблю, забочуся о ньому. Ну, ми його всі любимо. У мене є син, невістка, внучка. Друга світова почалася, коли Ігорю Михайловичу було усього 17. Першими на фронт проводжав брата й батька. Тоді ще не знав, що назавжди. А коли німці прийшли до Дніпропетровська, його з мамою евакуювали до Новосибірська. Потім вчився у військово-піхотному училищі і вже у 18 потрапив на фронт. Під Смоленськом, такий город Ярцево, там сильні бої були. Я був там награжден за отличне виконання приказів, там, я знаю, орденом Красної Звезди. От, ну і вскоре був ранен. Тоді, згадує, вцілів дивом. Осколок від німецького снаряду ледь не влучив у міни, які він переносив на спині під час бою. Був сильно поранений, а після лікування знову на фронт. І чергував вдала військова операція, і ще один орден та звання старшого лейтенанта. Це орден, він награждався не кожного. От. І отримав 20 років. Таку награду, це було престижно, звісно. Якби не друге військове поранення, під час якого Ігор Михайлович ледь не втратив руку, каже, пов'язав би усе життя із військовою службою. Утім, після травми на фронт вже не повернувся. Служив у військкоматі, потім 40 років працював шліфувальником на Дніпропетровському автозаводі, нині Південмаші. Він, в общем, всю життя жаліє про те, що він не воєнний, ну нічого. Я говорю, если бы ты был военный, может, ты бы не дожил до сих пор. Так что, в общем, как Бог дает, то все к лучшему. У день визволення України та у день перемоги разом з друзями і родиною Ігор Михайлович згадує роки війни. У папи був дуже хороший товариш, з яким вони вчились в одному класі. А потім він познайомив папу з мамою. И понимаете, вот так вот всю жизнь они как-то и дружили, ну, семьями. У меня воспоминания именно вот о Днях Победы. Часто собирались на День Победы у нас дома, иногда к ним домой ездили. Это всегда был такой светлый праздник. Зараз Ігорю Григорєву 97. Він пишається своєю родиною та залюбки розповідає усім небайдужим про події Другої світової та про свою участь у битвах, які бачить перед очима усе життя. Юлія Демченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».